Кістон про хорошеньке. У нелегкі часи війни справжньої не менш важливою і ніде правда діти не менша, подекуди й більш інтенсивною є війна інформаційна. І поки бойові буряти та інша обіцяна пацанва непобідімої армії, а по факту зброду шизоїдного ботоксного уйла потихеньку, а той оптом стає добривом в українській землі, мільйони зомбірованих сограждан з добривом у головах і з апетитом споживають лайно, яке заливають у їхні черепушки телевізійними лайно-маршрутами, недолюди-пропагандони. Навіть не буду називати прізвищ, бо ще чого доброго візуалізую, то даруйте виблюю. Коротше, у час, коли новини скрізь як ніколи серйозні, і позитив здебільшого з'являється завдяки повідомленням про наші перемоги на фронтах та згуртовану плідну роботу в тилу, я шукатиму позитивчик. Там, за перебріком, в країні казкових довбнів, де царствує параноїдний, сцикливий натяк на гомогабіліс, блідокарлик Путлер. Поговоримо про хорошеньке, а заодно і вставимо пістона по самі червоні овочі, помідори септо, овочам сусідам, козломордим і ватномозьким. Нравиться, не нравиться, а Україною уйло подавиться. І одразу про хорошеньке. Слідом за багатьма іншими вставив Раїсі пістона і Світовий економічний форум у Давосі, який пройде у травні. Мол, помнім, скорбім, але ідіть за руським кораблем, хлопці. Детальки. Відносини з пацієнтами, у яких діагноз путлер головного мозку, заморозили повністю від слова зовсім. Зокрема, і з дочерніми фірмами, керованими їхніми олігархами. Приємну новину повідомила представниця ВЕФ Аманда Руссо. Мовляв, змушені дотримуватися санкцій США, ЄС та Швейцарії проти Мордору, що означає розрив зв'язків із їхніми нафтовими компаніями та фактично вже консервними банками. Після такої новини і без того абсолютно обґрунтовано, до речі, наляканий олігарх Олешка Дєріпаська, перепрошую, Дєріпаська, і взагалі запропонував перенести столицю немитої з Москви до Новосибірська або Красноярська. Абсолютно серйозно, бо тепер всі їхні інтереси тільки в Азії. Кажуть, Сі Цзіньпін на таку пропозицію відреагував позитивно і навіть обговорив проєкт прийняття до складу Китаю нової провінції – уйло стану. Нравиться, не нравиться, РФ-ки не останеться. І поки РФ-ія, яка й без того жила без мізків, тепер ще звикає существувати без валюти, автомобілів, гаджетів, соцмереж, якісних товарів тощо, доведеться звикнути жити і без фастфуду. Макдональдс, до якого в 90-ті голодні мишебраття вишиковувались у кілометрові черги, помахав руцьким ручкою і офіційно повідомив, що кладе на них болт. Перевізник болт, до слова, теж від них пішов. Такий собі каламбурчик. Сидить тепер Віліка нація на болті з болтом, але без болта, і без Макдональдса, і без KFC, і без фастфуду. Вертайтесь, поци, до історичних корній. Ваш фастфуд віднині щі лаптем хлібать, а по праздничкам рюмка водки і хвост сільотки. Нравиться, не нравиться, болт смокчи, красавіця. А в цей же час на Раїсі школярам, студентам, бюджетникам, пенсіонерам і всім-всім, хто пам'ятає букви, наказали писати письма підтримки в Україну доблесному добриву у формі з емблемою Аквафреш. Хто не вміє писати, мають малювати малюнки. А кремляді обіцяють доставити ці послання адресатам. Кажуть, друга у світі армія, яка відгрібає звізди в Україні, як ніколи зараз потребує підтримки теплих слов і пожеланій від простих земляків. Секундочку, а як же оці от ваші доблісні перемоги у спецоперації проти нацистів і оцей ваш воєнний бздюх непобідімий? Обісрались вроді, бо правильним путем йдете, не до товариші, у пекло, транзитом через Україну. Туди вам і щасливої дороги, а тут не шастать. Бо нравиться, не нравиться, не будуть з вами бавитися. То був пістон для них, про хорошеньке для нас. Па-па! Пістон про хорошеньке.